Безпідставні звинувачення та підстава. Саме так кардіохірурги обласного кардіодиспансеру коментують звинувачення пацієнта у хабарництві. За словами Ярослава Раточки, пацієнта обстежили та пояснили йому необхідність операції. Останній через страх попросив альтернативні методи лікування. Тут і пішла мова про стентування. На безкоштовні стенти мають право тільки ургентні хворі, до яких він не відноситься. Тобто тільки ті, у кого є загроза життю. Я згодився, що це можна зробити, але пояснив, що це можуть бути використані тільки стенти з лікувальним покриттям, так як складні ураження і цукровий діабет – це абсолютні покази. Також пояснив цьому чоловіку, що стентів ми не маємо, а ті стенти, які є в наявності – це стенти для хворих з гострим інфарктом. 3 місяці тому, коли, власне, і почалася ця історія, чоловік неодноразово звертався до Ярослава Раточки та відкрито пропонував хабар, кажуть лікарі. Справа нібито полягала в тому, щоб лікар використав державне обладнання, а пацієнт заплатить меншу суму, на що отримав відмову. В результаті здоров'я чоловіка погіршилося, його госпіталізували та попередили – потрібно приймати рішення. Пацієнт погодився придбати 2 стенти. Змушені говорити пацієнтам, що ми не маємо того чи іншого дороговартісного обладнання, яке можна придбати офіційно в аптеках, фірмах, там, де воно повинно продаватися. Тому що держава, на жаль, не в змозі забезпечити. Правоохоронні органи чітко заявили мені, що Михайло Кузьо є моїм посередником, який мав мені передавати ці гроші. На що я їх запитав, а чому ж ви не дочекалися, коли вони передадуть мені ці гроші і не взяли мене з полічним? Щоб пацієнт менше заплатив, йому пішли на зустріч та з 62 тисяч зменшили оплату до 50 тисяч. Лікар погодився провести складнішу операцію через зменшену кількість обладнання. Здоров'ю це не загрожувало, а сама процедура – безоплатна. І саме ці гроші чоловік назвав хабарем. Лікарі кажуть, за звинувачення пацієнт повинен вибачитися. Не лікар винуватий, що хворий мусить собі щось купити. А всюди хочуть зробити, що лікар винуватий. Якби хворий мав честь і мав порядок, він би мав написати пробачаючу ту, і не просто, а так, як виставив в інтернет, так само в інтернеті розповсюдити, що він не прав. Сама ж процедура купівлі медичного обладнання передбачає у 99% випадків оплату рахунку. Пацієнти, які госпіталізовані, можуть сплатити кошти представнику компанії безпосередньо. Та ті, хто має субсидії, бо ж купівля на таку суму тягне за собою повідомлення соцслужб. Тоді пільга відміняється. І держслужбовці, котрі мають декларувати витрати. В цій ситуації чоловік теж розраховувався готівкою. За словами представника компанії Михайла Кузьо, через особисті причини. Наявність кредиту, як він мені пояснив, в банку, куди я йому запропонував звернутися, або куди ми мали звернутися. І щоб не виникало питань у працівників банку щодо того, чому він його не погашає, а він мені повідомив, що він його не погашає, він сказав, що буде розраховуватися готівкою. Ми в режимі такого реального часу із лікарем Ярославом Раточкою узгоджували в день, коли відбулися резонансні події, про які знає вся Закарпатська область чи вся Україна, то ми узгоджували, що саме перелік питань, перелік необхідних виробів, які необхідні йому для медичного втручання. Ми зустрілися в кав'ярні, громадянин Гончаренко сказав, що кошти у нього з собою. Я передзвонив Ярославу Раточкові, щоб ми ще раз чітко зафіксували наявність, або не наявність, а перелік обладнання, щодо якого йому має бути виставлений рахунок. Громадянин Гончаренко передає мені ці кошти, заходять працівники правоохоронних органів, і відбувається фіксація події, на думку правоохоронних органів, отримання неправомірної вигоди мною, як представником компанії. Яка неправомірна? Ці кошти, як неправомірна вигода, у мене вилучають. Хоча я не заперечував, що я їх чи не отримував. Я нікуди не ховався. І проводиться процедура їхнього вилучення.
Наразі продукція компанії повністю вилучена, а робота паралізована. Це рішення представник підприємств планує скаржувати апеляцією, адже таким чином хворі позбавлені права купувати продукцію. Що ж стосується пацієнта, то його прооперували. На свій страх і ризик колега Ярослава Ратушки взяв на себе відповідальність та поставив чоловіку один державний стент, щоб той не помер. Роман Ілліч Сускида, головний лікар, зробив безпрецедентний геройський вчинок, я рахую, тому що він дозволив виділити стенд із групи централізованих закупівель для того, щоб спростентувати цього пацієнта. Я повністю підтримую його рішення і стаю на його захист, якщо будуть якісь ситуації або інсинуації відносно того, що було проведено.